В, в Бо я люжу в Крищо, другий батальйон, п'ята компанія, Антонєгу. Щеча бригада, спецкомпанія була. Кто особо було завдання нам? Як ще по русски то розвідка там. Який, який мав пан стопінь і функція? я одиноч не мав, але потім вже досталим стопінь. А як Czym się pan zajmował? Byłem ja pod sobotniami, sobotniki, koło Weronowa, Armani... Nie, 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 jaką miał pan funkcję? Pana zadanie? Funkcję miałem, no jak mówię, ja z tez to było osobne nasze zadanie. było. To jak, nie to rozwiecka nie to takie, ja sam nie mogę tego powiedzieć to. Nam dawali zadanie, takie, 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 my myśmy wypełniali takie zadanie. Да вот у нас был первый день, а потом был Владик Бударевич. Было псевдоме, Владик был, я его назвали. А вот на звездку то трудно, у нас не было на у нас всколько псевдоме были. Не можно было выявить имя или я, к нам в Чутку. только в псевдоме было. А пседомение мое было Алик. Мне дали в псевдомек. Викрасився. Мені одразу uh, вучили нас под, на вільному. Я прийшов тільки з патрулю і нас вчили під вільну. І ми прийшли до вільна, дойшли до Тургія. А там ж були руски. Ми запізнилися, Бо ми нам було повідано на 11-го, а вони почали 7-го. Вільк. Все до Вільк почав 7-го. І ми ж не могли далі йти. Досі до Тургіли, а русский так, вутайше оружие, виходьте з лісу, і вас до війська забіжок, польського, і пошли на Прусі сходні. От так ми не пішли. Ми тоді – давай додому, треба додому. І вручили додому, вдома пішов, побили два місяці і хова, ховався, аж два літа з половина ховався. А потім в 4 року. Я якось викранчив, щоб була амністія, і в я поступив на щось працювати. працювати. Якщо б щонджіли мені працював два літа, вот, то я два роки працював прав'я за дарму. Вот. Ну і далі працював, потім кончили, а батальйонів, в моєму ділянні, а це мені в як я був, в, в батальйоні. В ми діла не мали я ж і швидкі там, що ну, ми вже розбивали. І ну і так виключив, працював на. Нашлося, в путь в 1992 року у нас організувалася перестройка була. нас вступила до ОК, зразу до Вільна, до Вілинського. В Віллинську був ковзамарьон, а потім ми, ми зробили колечко в Ліді. І тереста є коперець українгу Людського, Новогродського Лідія. Мам, мам, штамп. Lidzę, że w lidzie jestem i mam sam jest mrodziej z prezes. Super. Mam pytanie. Y, bo pan mówił o partyzance, jak się skończyło. A jak pan trafił do partyzantki? Jak wykręcił się? Nie, nie. Jak pan trafił? Jak pan zaczął być w partyzantce? Nie, nie, nie. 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 Y, jak pan... Y, kiedy pan y, został partyzantem? Jak to się zaczęło? Zakończył. Nie, zaczął. Początek. Початок партизанки? А початок партизанки? Початок партизанки, то у нас взучили на пляцівка, потім з пляцівки аж по дів'я. І там мені до батальйону. Що, к'отковці? Був штаб, там квітковці, колорманічок, і там нас прилончили до діалу. Вот ще Jeszcze, jeszcze zapytam wcześniej, bo y, pan już mówi, co się stało, gdy y, pan był w partyzantce. Ale jak to było, że pan został partyzantem? Ktoś przyszedł do domu i powiedział, Alfon, schodź do partyzantki. Jak to było? A to ja z początku byłem na placówce łącznikiem. O, placówko, to było to, w 1932 roku. Bo 2 lutego przyjąłem Przysięgę i wtedy ja byłem łącznikiem, a potem w 44 roku, w kwietniu 3, już poszedł do oddziału. O tak było. Rozumiem o co chodzi. Panie Alfonsie, y, bo my mamy, my rozmawialiśmy rok temu już. Pamięta pan? Tak, tak. Rozmawialiśmy, więc ja mam już pana historię, ale mam jeszcze jedno pytanie. Proszę y, powiedzieć, mi, co panu wydarzenie, które panu utkwiło w głowie z wojny? Takie. E, no ja nie wiem, no jak to by. Coś, coś, co na panu wywarło, y, nie wiem, zostawiło jakiś y, ślad. Czy to e, było, y, no, nie wiem, czy to była jakaś tragedia, e, czy to było jakieś szczęście? To jest w Polsce jakby. No jakby pracował, to plan nam było tylko, żeby nie, wypędzić Niemcy. Випендів Німці Польска то. А всі ще зробили по другому Зробили Русіяні обсічли, і нам ще було на два фронти. З русскими бічі і з Німцями бічка. Те, що з німцями не вже було. А з партизанською дуже тяжко було. Дардували. Приходили на Татрона, робували, забирали коні, воно всичко добирали. А ми мусили давати їм відповідь. А чи прошу мені просимо, чи пам'ятав пан... Taką, y, czy jest taka bitwa, czy sytuacja, której pan nie zapomniał? Coś takiego, y, co... Szczególne. Coś szczególnego. Czy jest takie wydarzenie, które ma pan w głowie i opowiada o nim? Gdy działaliście jako ten spec-oddział? No ja nie wiem, jak, jak to, to, to wytłumaczyć, to... Mm. Chod nie, chodzi mi, wie pan o co chodzi? Chodzi o jakąś, chodzi mi o jakąś akcję że mieliście jakąś akcję, którą pan pamięta. Akcję taką, dużo akcji było, kto ja był? Dobrze, ale mi chodzi o taką, którą, która była, nie wiem, największa, wyjątkowa. wyjątkowa, która była wyjątkowa po prostu. Najlepsza akcja wasza. Ja nie, nie zrozumiałem jak... Nie. chodzi mi, pan, panie Alfonsie, chodzi mi, działaliście jako spec specoddział, tak? No. i chodzi mi teraz o taką akcję, która uważa pan, że była najlepsza. Że Pan ją pamięta, że to było super wtedy. Że... No tak jak sobie, tylko tak akcie, by, jak my rozbili je, tego e, Rmaniszki, w Rmaniszkach rozbili, bo też był bardzo ciężki bój był w Rmaniszkach. Potem w Rmaniszkach rzucili nas na tę na, na, te, na Poharodęka. Poharodęka, w Pogaręce też siedem ludzi zginęło naszych. Так. Ну і потом все вже пошли ми на вільну. Вот так така була акція. А так э, таких акцій дуже важко, трудно. Є такі э, поведули, що некоторые такие акции были. Ну, а так было, акция, человек было, приходили російські партизани, російська розвідка, приходила, а нам треба було дочекать їх. От ми арестували їх. Арестували, по до Квятковских до штабу. А там зими, гневцы розбирали. Была такая акція, Взяли двух русских партизанов, которые шли, а то потім бандили мої. Партизанов двух і одного кобету взяли. І все цука вони шпіонами были. Поставили на 100 доларів на плечі. В шинші зналезли пістоли, зналежні синка зналезли, а кобету пистоли налезли. Вот мы до штабу попендили, а то там зарубили зиму, не вямнам. I jutro przenotowali, jutro nawet. Tylko po, nie będę dalej mówić, bo nie trzeba. Bo e, <laughs> takie były akty. E, panie Alfonsie, proszę mi powiedzieć, kiedy dla pana skończyła się wojna? E, kiedy dla pana no. skończyła się wojna? Nie, nie. Wojna. Kiedy się skończyła wojna dla pana? A jak wojna skończyła się, to ja jeszcze użeniłem się. Tak, jak użeniłem się kiedy, tak? Nie. Jak wojna się skończyła, to ja wtedy pracował na szosie, potem rzuciłem szosę. Ale i... nie, nie, pan mnie nie rozumie. Y, kiedy pan stwierdził, pan, że jest koniec wojny, czy skończyła się dla pana wojna już? No nie, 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 nie Wiesz, Panie, słabe, ja nie rozumiem, I śmierć, tutaj? Ja słaba. Y, chodzi o to, y, bo Pan mi tłumaczy, co się stało, gdy się skończyła wojna. A ja chcę wiedzieć, kiedy dla Pana skończyła się wojna. Kiedy pan już nie musiał iść na akcję, y, coś tam robić, kiedy ona się skończyła dla Pana? Że mógł Pan normalnie żyć? Normalne życie, ja od teraz w 1947 roku. O 47 roku, jeszcze dostał paszport. Достали документи і напрацював мені. Швидко. Я тоді працював. О, А потім от працював два, ще один літ і після 52 року прийшов до лідера на працю. І в теж в 55-ті року женуся. Мама, сина, цурка, мама, мама внучка, псих, що внучка є. Бардо пікна, файна, на, на, так, ну, Плачев мені, барду паче. В дівчині є. Парду бішли. Ну, так, що. Трудно вот то трудно є, Ну, отже прожили ми, те раз багато п'які, потім всі ми до польский дом, польський дом зорганізували, всі ми там. І нас направили, всі документи дали до Варшави, нам прислали легітимацію. Мами, чорна легітимація, значить, в вдома. Ні, то мама, може показувати. O, mam, juoda legitimacija, kortų poljako, o, ir tonietka legitimacija, o, gada. Galbūt, dienti užrodyti, galbūt. O, mam. Ten, antras batarionas, tokia, kapralė. А зараз мам поручника, дали поручника. No, дякую, дякую, дуже дякую полякам за все, що у нас дбаю, що бачу, що приїжджаємо тут, і приїжджаємо, визиваю нас до того, до військової, академії військової, ми маємо там все, кожен рік, і приїжджаємо до Польщі, дуже дякую, маємо медалі, все далі заслужене, є там заслужене. І все. Очічення дуже тяжке нам було, бо треба було працювати на щось? У 18-му році на щось працював, а потім і іде марш, співтерніться карабінвич, щельть карабін, як вибити карабін їх як бог сибіч, як по уху віть, так нас учили, твічили. А ось на човнам'я. Сину не помагаш в в кузні робить, а їдеш. На паненьки їш, а де їдеш. На паненьки, на паніки був, дівчини був. А холіра, то є стеженіці, я ще маску 18 лет, а хтеженець, а нам твіщення було. то не було в голові. А на чічення. Барду песні співали в сіпоцькі, і в польській школі. Я ja, співав ja, ja, в польській школі, теж в хуру співав. Ну no, і не в костіл був на косілі, співав в хору, теж. А теж польські пісеньки які, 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 співаємо. Всі ja, яке, яке тільки дуже. Поспіваємо. Заспівав та пісенька, яка нас в маршу дуже сильно цвячена. І, і ми співали по дорозі, на цвічення, вже свячення. Старша шол, Страбратамяла, стара старша шоу, Страбратамяла наво го вислала, на военкан го вислала. Млочь травясь му дала тарара, млодше сьо травящу дала, сама живня заплакала, сама жив не заплакала, не плачет традец путь, брата, тара, не плачев традец путь брата, я по Врутен за зачельята я по за Мил ро, че і полтора тара, минул рочек и полтора польське войско врата з поля, польське войско врац поля. A deň dobrý vás, panovie, tara, a deň dobrý vás, panovie, daleko, brat na vojne, či daleko, brat na vojne. Он там лежит в сестру меню, он там лежит сестру меню, Чима главен на раменю, чима главен на раменю. Konie się go, tara, koń się go, koloniego grzebie nóżkę go, grzebie nóżkę żałuje go. Już wygże bel tara, tara, już wygże po kolana chce po Chować swego Pana, chcę pochować swego Pana. Chcę pochować swego Pana. Że młoda walczona, otrasiana, że mu zabolo tasiana. Ta, no. Dziękuję za wniemy. Dobra. Ale jeszcze coś zaśpiewamy. Dobrze. Je brawo. No, a jeszcze. Jeszcze coś zaśpiewamy. Jeszcze jedna. Muszę tylko... skopać sobie dokumenty, żebym nie zabrał. Zdukać jak mi. No, słuchamy. Hej, wy, bolszewicji! Hej, wy, bezbożnicy. Po вивозили, wyvożyли, вивозили, по wyvoziли останy? Гей повивожили і помарновали, як осибірна, на сибір, на сибір вислали, як оніхали, то їхні дятечки, то їх дятечки От мрозу умирали. як за поляками, кощоли строїли, кощоли строїли, а за совєтами клуби поробили, клуби поробили. як за поляками Ко сьолох модлили, в косьло хмадли, а засоветами, камінь не возили, ми не а в неделе рано, рано слоночко сенько, где слоночко сланеч, то юж юж де міський бом, бо вечуш по, по небі ході, то юж юж де бом, бо вечуш по небі ховоді. Збив же ордром збив же ордром і полетів москві бичу доми, і полетів і полетів москві бичу доми. Дякую вам не No jak? To co, jeszcze... Pójdzie! Jeszcze jedną! Pójdzie! Jesz... Oczywiście! No. Jeszcze jedną może! A jedna? No ja nie wiem jak śpiewać. Jak, jak wiecie tam już zacząć sako. Coś tam, coś, co, co śpiewaliście na froncie. E, no, czy. Ja dużo, dużo, dalej, przepięknie, ale ja chcę sako, żeby się. Aha. Як я волна на жарким Ринку, малий караби, некзаблишал им в ринку, малий в шибоку, байкапшей боку, ще дівчин, але не в тим року, О, женимся, девчан, але не в тим року, далі не пам'ятаю. Я тим ошеровал на Вільенським ринку, на мені ойче волок, вруже я що сина мой, вруже я, що синомуй, Янче вигодовал раз два, вашей, вигодовав, ойче, виховувала матка, а те, рад вихова, а те рад вихова, раз вихова, те раз вихова, польська партизанка три. Война ще не скончила, хлопці не вручили раз, два, три. Бо напевно їх, бо напевно їх, в Москалі з пепеша побили раз, два, три. Бо напевно їх, бо напевно їх, в Москалі з пепеша побили. О, все. А є ще одна пісня, є така, яку ми співали в розстоянні. На позицію девушка, а мы ми мыпся мене навалив ну, на подруге, Вольность псинес ойчине свой, шли поляці на вуй, Нет он младенче младенчества, на талашке на дну по жегнание расстанел ты, девчонки судены, как я, З булем серця жегнала мень, кеды ушлым в свят. І просила коханама, аби веревнян, прижекала в чем чекать мне, при тот тозгал, і розділил на дороги лс, розделила надаль. Дай, помню, и где вальшом сртвистуку. Чи то но днем, земля плонетом, пломы гдеś, и же ты чекаш мне. Дякую я до мнимая.